Дозвольте ще одне останнє запитання, пане Вілсон. От пострадянський простір, ну, дуже часто говорили дослідники, пострадянський простір. І вважалося, що пострадянський простір – це сфера інтересів і сфера впливу Росії. От зараз, через 30 років розпаду Радянського Союзу, Росія ще втримує контроль над так званим пострадянським простором? Чи вже не втримує? От як зараз виглядає? І чи вже можемо говорити, що існує взагалі пострадянський простір? Чи вже можна всю цю назву, концепцію відкинути осторонь і сказати, що все, вже нема пострадянського простору? А може і є, не знаю, що ви скажете. Вплив – це один річ. Вплив не є контролем. Так? Не можна сказати, що Росія міг би контролювати всі ці простіри. Росія хоче мати якісь, так би мовити, постмодерн, післямодерну імперію. Вплив, де він хоче, але Росія не хоче сплатити всі to pay all the bills англійською. Платити за рахунками. Платити за рахунком. Або внести відповідальність на все. Росія, напевно, віддає перевагу на гібридної війни. І все щось інше, ніж класична імперія. Так? Чи концепт пострадянського простіра ще існує? Так, але не в усіх, не во всіх странах і територіях колишнього Союзу. На Балтійських странах, наприклад, більш-менш ні. Україна, як завжди, в перехідному етапі. Вона після Радянський і вона пів щось нове. Але стосовно вашої першої питання, що відмінилось в ці 30 роки, відповідь, напевно, це не досить. І Україна ще є, ще знаходиться в post-Soviet paradigm, так би мовити. Постсовєтським, стан.